Давай. Опа. Ума. Так мама та дідусь грають з маленькою Ясею. Вона активна та життєрадісна. У свої рік та 10 місяців ловить м'яч, повторює рухи за мамою. Та навіть допомагає їй вдома. Ти помогла мамі? Все чисте, так? Да? Ти моє золото, ти моя любима. Все-все перемогла. Помогла мамі. Ясенька, все чисте? Давайте. Попри активність та жагу до пізнання, Яся не зможе піти до звичайної школи чи дитячого садочка. Все, що говорять інші, дівчинка не чує. У неї глухота на обидва вуха. Хвороба почала розвиватися після того, як дівчинка перехворіла на коклюш. Вірус дав ускладнення, і дівчинка втратила слух. Вона дуже умна, життєрадісна дівчинка. Вона дуже любить танцювати, як це не парадоксально звучить. Вона нічого не слышить. Коли я смотрю в її очі, мені хочеться вірити, що вона слышить мене. Но, к сожалению, в ответ тишина. Когда я ее зову, она просто не оборачивается, она не обращает внимания на громкие, самые громкие звуки. Яся любить свята та ігри. Особливо її тішать розваги з мамою. Зелений, зелений, червоний, ємний. Яся, два, два. Дівчинка повторює рухи за старшими, але радість від звичайних речей отримувати не в змозі. Були ми на дачі, відпочивали, і салют був гарний дуже, салют, якесь свято було. І всі дітки, дорослі, дивилися, раділи, а моя внучка ніяких емоцій не виражала. І це було дуже боляче, і зрозумів, що дійсно вона не чує нічого. Здатність чути дитині може повернути операція. Ясі необхідний кохлеарний імплант. Він коштує близько 30 тисяч євро. Ще чимало коштів потребує реабілітація. Для шевченків ця сума непідйомна. Мама збирала кошти і в соціальних мережах. Разом з благодійниками сім'я назбирала близько 7 тисяч євро. Однак допомога потрібна вже зараз. Про неї родина Шевченків просить. Зараз ви бачите на екрані реквізити для допомоги. Номер картки Приватбанку на ім'я Ірини Шевченко. Мама Ясі. 5168 7573 0873 7008. Я очень сильно мечтаю услышать те заветные слова, которые слышит каждая мама. Я их не слышала еще от своей дочери. Я хочу, чтобы она услышала, как сильно мы ее любим. А я услышала то заветное «мам». Марія Лісніченко, Полтавська телевізійна студія «Місто».